Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі неймовірні смачні сендвічі із кабачат. Для цього нам знадобиться два невеличкі кабачки. Відрізаємо від них жовтки і нарізаємо не товстими кружальцями. Ось так, як я це роблю. Всім раджу приготувати, не пожалкуєте. Неймовірно смачний рецепт. Далі переміщую їх в мисочку, додаю сіль і чорний мелений перчик за смаком. Все це ретельно вимішую. Потім беремо, збиваємо наші яйця, це буде наш кляр для кабачків, і формуємо невеличкі сендвічі. Для цього я беру кабачок, поміщаю на нього фарш, потім невеличкий шматочок сиру і накриваю іншим шматочком кабачку. І виходять ось такі сендвічі. Повірте, виходять неймовірно смачними. Коли наші сендвічі готові, тепер переходимо до панірування. Беремо у пательню, наливаємо олії, багатенько. І тепер беремо, обмакуємо спочатку в муку, потім в збите яйце і в паніровочні сухарі. І переміщуємо це все на пательню. Повторюємо так і з кожним сендвічем із кабачка. Яйця я ще додала, сіль та перчик за смаком. Ось такі гарненькі сендвічі в мене вийшли. І тепер смажимо на помірному вогні до золотистої скоринки. Перевертаємо. Виходять ось такі гарненькі, як котлетки. Коли наші з вами сендвічі піджарилися, ми їх знімаємо із пательні. І можемо смакувати. Ось такі гарненькі. У розрізі виходять ось такі фаршик, сирочок розставший, розплавившись. І неймовірно смачні. Всім раджу, приготуйте, не пожалкуйте. Смачного!